А зараз час новин в місті 512. У Домініканській Республіці відкрили готель для шанувальників Спанч Боба. Незвичайний готель відкрили для прихильників мультсеріалу «Губка Боб. Квадратні штани». Він з'явився на курорті Пунта Кана в Домініканській Республіці. Він має вигляд ананаса і є точною копією підводного будиночка Спанч Боба з мультфільму. Його площа становить 457 квадратних метрів. Тут є надзвичайний підводний декор, що точно повторює локації з мультфільму, приватний басейн, телевізор та телефон, як у анімаційній стрічці. Такі ж меблі та малюнки на стінах. В одній з кімнат можна навіть побачити копію слимака Гері у натуральну величину. Проживання у цьому готелі обійдеться недешево – майже 4 тисячі доларів за одну ніч. Але справжнім фанатам Спанч Боба ніяких грошей не шкода, аби хоча б на день відчути себе жителем підводного світу. До речі, на замовлення клієнтів працівники комплексу приносять знамениті крабсбургери, які так полюбляє головний герой мультфільму. До речі, а в Естонії приготували 9-метровий суші з покемоном. 18 вересня в торговому центрі «Соляріс» в Таліні кухарями був виготовлений гігантський суші площею 9 квадратних метрів зі зображенням покемону Пікачу. На виготовлення незвичайного суші в талінських кухарів пішло понад 60 кілограм рису, лосося і тунця. У хід пішли 200 сушених листків норі, 140 яєць, 20 огірків і 2 кілограми ікри. Після презентації спробувати гігантські суші на смак змогли всі охочі, повідомляє Національне телебачення Естонії. За словами шеф-кухаря Дайго Такагі, який брав участь у створенні суші, незважаючи на те, що результат роботи кухарів був значним, зі столу він зник за лічені хвилини. Дуже незвичайна подача суші. А наступна новина, яка привернула нашу увагу, така. Маленькі панди влаштували засідку двірнику і перешкодили прибиранню у вольєрі. Будь-яка тварина в маленькому віці виглядає дуже чарівно, особливо якщо це ведмедик-панда і їх п'ятеро в одному вольєрі. Працівники зоопарку теж насолоджуються спілкуванням і іграми з цими ведмежатами, але ось працювати виходить не завжди. Двоє дитинчат великої панди із зоопарку в китайській провінції Сичуань завадили прибиральниці навести порядок в їхньому вольєрі. Відеозапис, на якій видно, як ведмеді відбирають у жінки плетене відро з листям, опубліковано в Facebook місцевого телеканалу. Всі спроби прибиральниці забрати у тварин відерце не увінчались успіхом. Панди при цьому не звертали на людину ніякої уваги і намагались залізти в кошик. А відеозапис цієї кумедної ситуації ви можете зараз побачити на телеекрані. А в нас остання новина на сьогодні, і вона із Німеччини. Тому що у Німеччині відкрилося нове кафе, де все догори дном. Нове німецьке кафе стало зіркою соціальних мереж завдяки тому факту, що все всередині нього, включаючи саму будівлю, перевернуто догори дном. Придорожнє кафе «Топелс» відкрилося в Вертхайм в цьому році і тепер постійно заповнене туристами. Зовні здається, що будинок, перевернутий догори дригом, в землю упирається не фундамент будівлі, а його дах, а усередині все ще більш запутано. Тому що будинок і кафе всередині нього належать вигадливому сімейству Топлс, і по всьому будинку розкладені їхні речі. У ванній кімнаті раковина, туалет і ванна звисають зі стелі. Це найпопулярніше місце для кумедних фотографій. На кухні і в дитячій все також закріплено на стелі. Таким чином відвідувачі можуть позувати для фотографій, стоячи на землі, але на знімках буде здаватися, що їх тримає стеля.